Вітаю усіх прихильників відвертих діалогів. Сьогодні у нашій студії, я б сказала, довгоочікуваний гість, наш відомий тернополянин, поет, бард, голова письменницької спілки обласної, начальник міського управління культури і мистецтв Олександр Смик. Олександре, я рада бачити тебе сьогодні у нас. Ну, якщо очікували, то я двічі радий тут бути в цій студії. Для початку, як завжди, довідка відвертих діалогів. Довідка відвертих діалогів. Смик Олександр Іванович народився 26 жовтня 1957 року у селі Грузьке Кролевецького району Сумської області. Український бард, поет, драматург. Член національних спілок України, театральних діячів, кобзарів, журналістів, письменників та Всеукраїнської музичної спілки. У 1977 році закінчив педагогічний факультет Рівненського державного педагогічного інституту, нині Державний гуманітарний університет. У 1983 році закінчив Київський університет імені Тараса Григоровича Шевченка, організатор першого приватного будинку творчості «Потік Ірва» у місті Кременець. Автор ідеї та куратор втілення проєкту бібліотеки-музею «Літературне Тернопілля». Начальник управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради з 2010 по 2014 роки. Заступник міського голови Тернополя з гуманітарних питань від жовтня 2014 по листопад 2015 року. Від липня 2015 року голова обласної організації Національної спілки письменників України. З 2015 року і донині начальник управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради. Живе і працює у місті Тернополі і у місті Кременці. Автор концептуальних розробок музичних фестивалів «Тарас Бульба», «Вивих», «Повстанські ночі», «Лаба», «Золоте підпілля», «Зелений цвіт», «Цвіт надії», «Кобзарські сезони Волині», «Я там, де є благословення». Автор більше 20 поетичних збірок, 26 дисків з авторськими піснями. Лауреат премій «Визнання краківської конфратерні поетів» імені Василя Стуса, імені братів Лепких, імені Володимира Гнатюка. Олександре, от не дарма я сказала довгоочікуваний, тому що, власне, оці листопадові дні, і пам'ятаю, колись підійшли до мене колеги і сказали, от третя річниця Майдану, кого б ми могли запросити у студію, хто був голосом Майдану. І я зразу згадала, хто був голосом Майдану. Кажу, Смик був Олександр голосом Майдану. Правда, на жаль, здоров'я не дозволило дотягнути до закінчення цього Майдану. Пам'ятаю, десь ти пропав, потім я зустріла тебе. Місяць. Так, і ти сказав, що я дуже перехворів. І от я собі так прокручувала оце в думках. 3 роки пройшло після Майдану. І хотіла, думаю, зустріну Олександра і запитаюся, як от ці 3 роки, як от зараз? Тут також оця дата, якісь спогади. Знаєш, які відчуття, зрештою? Я тобі відверто скажу, це так само, як зустріч однокласників відбувається. Спочатку дуже інтенсивно, потім не хочеться бачити цих людей, а потім рідко вибираєш, кого б ти хотів бачити. Тобто це десь приблизно одна така сама річ. Це з армією так само. Спочатку всі, коли відслужили, вони там 2 роки вони пробули в якихось незвичайних ситуаціях. Вони кажуть, да ми будемо переписуватися до кінця життя. Проходить 5 років, їх прізвища точно пам'ятаєш. Пам'ятаєш всі ситуації, пам'ятаєш майже кожен день. Але бачити не зовсім всіх хочеш. Люди міняються. І коли ми згадуємо сьогодні про Майдан, у мене в цьому році, ми коли робили 100-річчя Лисоні, якось так сталося, що Софійка Федина вела Львівський Майдан, а я вів Тернопільський. Значить, я по здоров'ю десь місяць не дотягнув, щоб спочатку від першого до останнього дня. А її політичні сили прибрали з того Майдану. А потім ще приєднався хлопчина, який вів молодіжний Майдан, це Тарута, ну, відомий гурт, якраз Єжичок. І вийшли ми на Лисоні 3 чоловіка, які вели Майдани в різних містах. Можу уявити собі. Тобто, це була для мене така несподіванка. Ми на 100-річчя Лисоні зібрались ті люди, які безпосередньо, от просто їх туди ніхто не кликав, і вони самі туди прийшли. От таких людей завжди радий бачити.
Коли сьогодні згадуєш Майдан, відверто той період єдності, у нас дуже високопарні чомусь слова, що так народилась нація. Так, це дійсно народилась нація. Так, ми були як ніколи єдині. Я тобі відверто скажу, що коли ти сам стоїш, ти ж не просто ведучий. Ведучий – це той, хто озвучує. Розумієш, він як модератор. А коли ти не знаєш інформації, ти мусиш десь її черпати, ну, я не знаю, тільки щоб не плітками, тому що, не дай Боже, ти винесеш хибну інформацію, адже тебе слухають від 3 до 5 тисяч людей. Все було заблоковано, перекрите. Ці шалені медіагрупи, як говорять, я відверто скажу, вони ж тоді не спрацювали. Вони просто не спрацювали. Вони не давали тої інформації правдивої, тобто з Києва, такої, щоб ми моментально реагували на ту чи іншу річ. І це є теж факт. Але це не година концерту, не дві, а це зранку до ночі. І особливо перші дні, коли всі ще боялись все просто вийти і говорити. Це просто ти мусив заповнювати ту паузу. І чекай, ти тоді був на державній службі чи ні? Так. Так, так. Як це ти не повинен? Ти розумієш, то мало хто просто про це думає. То це справді так. Люди тоді дуже озиралися, особливо люди, які на певних посадах були. І відверто кажучи, розумієш, але я не вважаю це якоюсь там героїкою певною. Просто там був вибір кожного. У мене був вибір такий. Так, це важко бути на державній службі, уяви собі, зразу піти в відпустку, щоб тебе не забрали, що ти там, ну, тому що там шукали різноманітні причини до тих людей, хто мав відношення якісь там, не дай Боже, ще й до державної служби. От, ти зразу йшов в відпустку, ти абсолютно відсторонювався від цього всього. За своїм, як кажуть, бажанням, але ж роботу то треба робити і так далі. І тому подібно. Тобто ніхто в тебе цього не відбирає. Питання в іншому. Питання в тому, що ота єдність, вона настільки була цікава. Я подивився, які різні люди, тернополяни, були в той час. І мене це дуже здивувало, тому що я до Тернополя завжди відносився з осторогою. От Майдан мені відкрив іншу сторону. Скільки багато цікавих різних людей. Чому з осторогою? Ну, з осторогою не люблю двоєдушності, угу. Не люблю хитрості, не люблю пліткарства. Я багато чого не люблю. Я думаю, що цим не тільки тернополяни хибують. Ну, напевно, але тут, напевно, більше концентрація просто. От. Є з ким порівняти? Є з ким порівняти. Угу. Я жив в різних містах. От, тому і мені так здається, що саме схід тут. Схід і захід не разом, мабуть. Ні. Якщо з цього, з огляду на такі, так? Ні, можливо, розумієш, не можна зліпити все те є. От в нас чомусь, коли говорять про федералізм, вони чомусь говорять про певну територію, але не говорять про федералізм ментальності. Він же на ментальному рівні, зрозумій мене вірно. Коли говориться про схід, вони і думають по-іншому, і живуть по-іншому. А об'єднана держава, така як Німеччина, вони якраз зуміли знайти той механізм, коли Саксонію і Баварію різних по ментальності об'єднати федеративну країну і зробити її цілісною, міцною державою, яка абсолютно як Феніс після Першої світової, Другої світової війни, вона набирає потуги, сили і стає найсильнішою. Знайти механізм. Державотворення, от що саме головне. Або, можливо, цей стержень, який би об'єднав різні так, ментальності. Так, а різні ментальності може об'єднати тільки, розумієш, національна ідея. І от національна ідея, її ж скільки було урядів, ще, по-моєму, від Пустовойтенка, всі шукали ту національну ідею. Так, всі ідею. Про це дуже говорили. Так, всі дуже говорять, але не знаходять. Розумієш, нас може об'єднати, як не дивно, але в першу чергу це мова. Мова, про яку дуже багато говорять, потім прощають. Перед кожними виборами особливо. Так, роблять з неї якийсь такий політичний пул, але насправді націю визначає ще й мовне середовище. Розумієш, мовне середовище – це саме основне. От говорять мовою. Ага, тому що в мові якраз закладені багато таких речей, яких ми можемо знайти в історично об'єднуючих.
і схід, і захід, і південь. Розумієш? Якщо по великому рахунку, у мене був такий випадок, у мене мама, коли помирала, вона дала мені молитовник. І молитовник, який мені дала, Сумська область, Кролевецький район, село Грузьке. Молитовник 34-го року української мови. Перепрошую. Він в мене є. Розумієш? Тобто, це ми так зараз, ой, там, говорять там російською чи не російською. Говорили нормально, люди і зараз на Луганщині, і на Харківщині, вони абсолютно в різних місцях, по різних селах, по-різному говорять, але говорять українською. Можливо, не стільки багато діалектизмів на тій території, де була польщина, завстріщина, от, і чомусь вона видається як справді чиста мова. Вибачте, але це не так. Дуже багато діалектів. І кожен мовник може про це щиро заявити. Тому не потрібно їм нав'язувати своє. Краще об'єднати і потім використовувати це певні речі. Я б не розділяв. Я б не розділяв взагалі. Ми зараз тримаємося, як вож гребінця, за те, щоб утримати все. Ага, там, я розумію, це державницька позиція, утримання територій. Але саме головне, потрібно зацікавленість, щоб ці території почували себе комфортно. Розумієш, щоб люди, які живуть на різних територіях, почували себе комфортно. Якщо мені хтось скаже, що Україна вся переживає війну, я в це не повірю. Не може переживати людина війну, якщо всі ресторани забиті, якщо визначальне... хто там поїхав до Америки, Канади чи до Польщі, хто швидше втік, і деякі там діти учаться. А може ми вже дуже втомились, тому що ми не будемо займатися волонтерством, хай уже держава там займається. Та будь-якого волонтера справжнього запитайте, скільки сьогодні пожертв? Ну, я перепрошую, це не перший день тої романтичної ідилії майданівської. Я би не звинувачила тут тільки людей. Я не звинувачую людей. Я не звинувачую людей, і я взагалі, Ларіс, нікого не звинувачую. Не державу, не людей. Розумієш, в чому справа? Якщо є війна, то вона ведеться країною. Країною. І якщо вона визначена, якщо вона справедлива, вона має чіткі якісь канони війни, то це, вибачайте, є військовий стан. То я хотіла сказати, вона хоча б названа війною. Так, вона хоча б названа війною. Українці ведуть війну за позбавлення колоніального впливу. Це добре, це саме основне, розумієш? Ми ведемо війну проти позбавлення одвічної колонії. І якщо ми тільки завершимо там, я не впевнений, що з іншої сторони не почнеться таке саме. Тобто з цивілізованої сторони колоніальної. Чи не станемо ми колонією цивілізованішого світу? Так. Тому я прихильник... Може вже хіба з двох зол вибрати легше? Чи я не знаю. Не потрібно нічого вибирати. Потрібно ставати самостійними. Тобто якщо в нас була революція гідності, то ця революція повинна бути свідомості і самостійності. Дуже багато людей розчарованих, вкотре розчарованих, навіть після цієї революції гідності. І такі ходять, ну послухаєш, то вже і жити не хочеться. Це все, що вони говорять. Таріс, розумієш, що справа? Людина – жива істота. І в неї стільки життя Бог їй наділив, що вона хоче іноді ще жити. Ну не весь час боротися. І не весь час жити, вибачай мене, рабом. От коли ми говоримо, там я передпенсійний вік маю, і ти знаєш, а я б хотів ще пожити на пенсії. Але ж саме цікаво, що я хотів би пожити гідно, а не попрошайкою. А не людиною, яка ходить по собєзам. Не людиною, яка ходить, дайте мені допомогу. Не людина, яка надіється тільки на те, що, може, її діти допоможуть. Зверни увагу, що всі екскурсії розпочинаються на Заході після 60-ти в японців, в німців, в англійців. Вони напрацювали для того, щоб жити. А в нас вже хочуть сьогодні пожити в 20 років, 25. А що ти заробив на те, щоб ти поїхав кудись? Чи ти маєш такий достаток?
чи ти не маєш ще якихось перспектив. У нас все навпаки, розумієш, країна навпаки. От, так, це нас... питання, чи після 60 років буде мати силу людина, так, куди з'їхати. Я вже не... Ой, ну, чи але... вже можливості, то вже таке, можливо, хтось і буде але мати. Але я розумію, що ми, скільки б не піднімали соціальних питань, їх не можна піднімати похапцем. Розумієш, тому що є різні люди, і вони мають таку дурну звичку, вони витягують з контексту одне слово, після чого, маючи там певний час, от я, стоячи на Майдані, дивився, як виступають люди. Значить, я не буду називати прізвища, але були в нас тернополяни, які готувались день, в теплі, нормально, попивши кави, потім виходили, казали, щоб дай мені швидше тут виступити, тому що я тут замерзаю. О, і читали там підготовлений свій якийсь спіч чи опус, і знову йшли додому. Виконав місію? Він виконав місію, він нормально. Він там не буде стояти, він вже вище того діла. От. Але Майдан – це зовсім було інше. Ми сьогодні прийшли після Майдану до того, що ми хочемо за 3 роки мати державу, яку ми омріяли в піснях, омили кров'ю, ми опалили її вогнем. Люди добрі, але ми сьогодні маємо прекрасні 3 вже точки, які ми можемо сказати. Ми вже не хочемо точно в Росію. Ми вже побачили, що то за брати. Ми вже точно знаємо, що ми не хочемо бути колоніальною державою. Ми вже точно знаємо, що її треба захистити. І ми вже точно знаємо, що у нас іншого виходу немає, як просто порятувати себе самі. Ніякі гроші ні зліва, ні справа не врятують вашу економіку. Не вистачить мозгу, вибачайте, вас не буде держави. Тої держави, якої всі так довго чекали. Українці сьогодні мають шалений шанс доказати, що на 25-му році незалежності ми спроможні самостійно керувати власною державою. Панове, доведіть це. А ми повинні, кожен з нас, допомогти тим людям, які йдуть на такий ризик, бути керівниками сьогодні. Яким чином ми можемо дуже їм просто допомогти? Самим елементарним. Ми повинні перестати бути державою, як на мене. Ми повинні перестати бути державою стукачів. Людей, яких спотворена ілюзія достатку засобом телебачення. Угу. Тобто на сьогоднішній день ми дивимось, найпопулярніша програма, і я в цьому чомусь впевнений, сьогодні «Орьол і Орєшки». Тому що там можна відпочити, там недосяжні речі. Але ми так хочемо. Ми ж нормальні люди. Як би я хотіла з цією карткою золотою подорожувати. Ми хочемо. Але ми повинні сьогодні позбавитися тої ілюзії. Ми повинні навчитися жити за тим достатком. Взагалі, дивишся телебачення? Чесно, раніше був, коли займався політикою, я практично аналізував всі новини. Зараз стараюсь знайти той фільм, який мене заспокоїть. Ну, але мене заспокоїть рідко, який фільм. От я зараз останній дивився «Форд. Людина і машини». Прекрасно. А новини Адель, зараз? Адель дивився. Новини, розумієш, вони всі однакові. Ну, на превеликий жаль, просто дивлячись то власне каналу, туди вітер і віє. І якщо ми це зрозуміємо, то новини сьогодні можна замінити елементарно інтернетом. Ну, телевізійні новини. Місцеві новини ти не заміниш. В принципі, це теж окрема тема. Інформаційна війна ведеться проти України дуже давно, і ми її дійсно програємо. Ми програємо її у всьому, в інтернет-просторі, в телевізійному просторі. І саме велика біда нашої держави – це те, що ми не маємо все-таки національної основи наших національних каналів. Розумієш? Це основна біда. Поки це не зміниться, ми будемо мати той факт, який є. Скільки б ти не заборонював музики там російськомовної, там серіалів і так далі, і тому подібне, це вже постфактум. Але от я не хочу говорити дуже багато на цю тему. Мене іноді речі дуже вражають.
от телевізійники показували там того Борисова, як Росія хоче розквитатися і своїм ФСБшником. Угу. І сьогодні, ну, такий простий факт, стоїть там наш голова СБУ і каже, ну, да, от нещодавно приводить факт, що на ту сторону ворога перейшло 1200 офіцерів СБУ. Опана! Стоп! А що ми з ними будемо робити? Вони одного знайшли і хочуть тут його подякувати. То в нас є кому дякувати. У нас так треба дякувати тим, що перейшли і зрадили державу. Можливо, давайте з цього почнемо, щоб не було повадно. А ми говоримо, що ми можемо зробити. Ми можемо зробити, навести елементарний порядок. Якщо ти людина, міліціонер, то ти відповідаєш честі. Якщо ти СБУшник, ти двічі маєш відповідати честі. Якщо прокурор, ти маєш бути як Бог чист. А якщо ні, ніякий суд. Отут суспільство має бути дуже жорстке. І, до речі, не тільки жорстке, а жорстке ще в інших речах. Ми не любимо бути агресивним, так? Ми не любимо бути жорстокими. Ну, кажуть, що це не в ментальності українців. Ага, так, ми не в ментальності, а ми ж хочемо самостійну державу. А як же той порядок? Коли ти будь-що хочеш робити, і тебе просто зупиняють. Ну, дивіться, яка дурість. Да невже ми не можемо заборонити анонімок? Невже ми не можемо призвичайтися? Сьогодні в інтернеті про тебе що хочеш пишуть. Цей інтернет. Всі говорять, так, у нас всі телефони прослуховуються. А яке ви маєте право? Порушувати саме святе людини. Що ви ще в мою хату зайдете? Отут починається захист. Захист своїх речей. Якщо анонімка, ти не повинен її розглядувати. Це моє тверде громадянське право. Я не повинен відповідати на глупство, яке спровоковано прокуратурою, судами і так далі, які кажуть, а про вас в інтернеті там писали або про когось. Вибачте, для того, щоб писати в інтернеті, ти піди спочатку, перевір його свідоцтво інтернет-сайту, а потім користуйся його даними. Його даними. Тому що ти будеш мати відповідне право на це. Ми ж будуємо законну державу, ми законопослушні громадяни. Розумієш, у нас цікаво, якщо ти законопослушний громадянин, ти є ніхто. Якщо ти є варіат, який там підписався під будь-який, ну, на умовний там громадський рух, ти ходиш, обзиваєш когось там, ніяка тобі поліція не допоможе. Ми повинні говорити про моральний аспект. Лариса, ти мене запитала, чим ми можемо допомогти державі? Ми можемо допомогти недекларованими патріотизмом, недекларованими істинними моральними, а моральними вчинками, патріотичними вчинками, яких в нас є вдосталь, але про них не показують. У нас весь ефірний час показують відволікаючі сюжети про те, хто що сказав, хто вкрав, хто який депутат лупанув кому по морді, скільки аварій відбулось, жахлива ситуація. Я не знаю, взагалі, вони готують суспільство пацієнтів для психіатрів. Да, депресія страшна. Розумієте? А депресія призводить до суїциду. А суїцид – це вже остання форма гріха перед Богом. І так далі, і тому подібно. Люди добрі, давайте трошки сконцентруємось. Давайте хоча б для початку будемо одне одному добріші. Ну, не робіть помилок, не робіть від того, що до тебе засранець якийсь прийде і скаже, а чого ви не написали тоді, туди, туди? Психічно хвора людина, вона сьогодні прийде і достає ту людину, яка займається тою чи іншою роботою. Це, мабуть, ти вже своєї практики державницької чиновницької роботи. У мене не просто практика, я можу скоро психіатром працювати. Але ідея в тому, що, на превеликий жаль, так є, і з кожним днем все більше є, і більше є, Лариса.
І отут суспільство, ми говоримо про здорове суспільство, тому що здорове суспільство – це перш за все здорова нація. А здорова нація – це здорова держава. Ну, ніхто з вами, аферистами, не буде сідати за стіл перемовин, якщо вони не побачать змін. Ну, чому у кожної людини кажуть, от твоя декларація там, ну, от декларацію там. Я чекаю, я як Бога чекаю, щоб всі українці... Тож, а ти заповнював декларацію? Ну, нам ще не черга. В цьому році заповнюємо. І я чекаю, щоб всі українці заповнили врешті-решт декларацію. А щоб не було так смішним, ну ти уяви собі, щоб не було так смішним, щоб вони побачили себе зі сторони. Тому що це ж саме основне, що можна для себе бути чесним перед цим листочком. Ну, взяв перед цим листочком, став чесним. От просто записав, що в тебе є. Ну, доходить до маразму. Я вже дивився там декларації, які вони вже настільки перелякані, значить, перелякані ці, що пишуть, от там в мене є ікони Святого Миколая. Ну, хоч би читали, що в декларацію не вноситься менше 5000 доларів. Їм же роз'яснюють, вони цього не знають. Тобто незнання, тупість, вона призводить до того, що наше суспільство живеться тільки плітками. Ну, плітками ж ніколи в житті не виживав чи ніхто. А чого ви ніколи не скажете самих простих елементарних речей? Загнали Україну в борг, взяли в МФ стільки-то грошей. Будь ласка, дайте звітність про ці гроші. Скільки відкрили заводів, скільки дали на мале підприємництво, скільки на законодавчі ініціативи. Цікаво, чи МВФ вимагає від них такої звітності? Я знаю, що... Мабуть, що ні, більше б не давали, а то дають і дають. Так. Я, наприклад, згоден з тими депутатами. Не давайте. Не давайте. Якщо ви хочете від газу відмовитися, я перепрошую, я не буду оригінальний, але Ющенко колись свій час сказав, що нічого, ми на дорогах переживемо. Це ж ти колись, ти умовився щойно, що колись ти був в політиці, а зараз? Зараз, чесно кажучи, я не бачу тої політичної сили. З якою би мені бути? Ну, розумієш, головне ще, щоб не бути соромно. Розумієш, щоб ще не бути соромно. У мене вік такий, який дозволяє говорити це відверто. А от з тими політичними силами, з якими був, то як? Зараз не соромно? Я тобі скажу, що 10 років я був в самообороні. Угу. То розумієш, коли ти міняєш, так от досягли того, що там прибрали, як зараз кажуть, злочинний режим. Але прибрати то одне, а інше діло, кого ж ви поставили, я з того часу поза політикою. От. І тому, розумієте, сьогодні бути держслужбовцем – це шалена відповідальність. І якби мене запитали відверто, чи ти хотів би бути держслужбовцем, я б відверто відповів, я дуже чекаю пенсії. Чому? Тому що сьогодні працювати двірником, напевно, більш почесніше, тому що ти маєш певну ділянку роботи. А що тебе спонукає там залишатися, якщо це так? Безрошів'я. Безрошів'я. Тупо безрошів'я. А так зарплата дозволяє розплатитися з комунальними боргами. Смішно? Смішно. Це говорить член 5 національних творчих спілок. Прикро? Прикро. Стидно? Стидно. Хай їм буде стидно. Розумієш, коли люди роблять передачі успішних людей, я знаю, чому успішний. Я успішний в тому, що я це усвідомлюю. Про спілки. Учасник, як ти сказав, 5 мистецьких спілок. Так. А не, ну, не зовсім нещодавно, вже скільки років, 2, як ти очолив обласну письменницьку спілку. Теж хочеться зробити щось, Ларіс. А багато там зараз є у спілці о, людей, ми третя, ми третя по величині спілка в Україні. Mm-hmm. Тобто сама така велика спілка. Я дуже поважаю тих людей, які взагалі щось роблять. Тому що а за твоєї, скажімо, каденції, скільки ти вже прийняв? 8. 8? О, це багато. 8 таке? Чоловік ми прийняли з самого початку. 7 зараз ще заяв лежить в спілку. Перший етап вони не там пройшли. Там колись були певні умови, щоб стати в спілку. Членом спілки дуже важко стати. Там треба мати кількість виданих книжок. Так, але ідея не в книгах.
Я взагалі зараз дуже сумніваюсь щодо правил прийому попередніх членів спілки. Угу. От, розумієш, є письменники, а є члени спілки. Це зовсім різні речі. І я б просив би всіх і своїх колег, і взагалі всіх людей, які працюють над словом, перш за все звертати увагу на рівень, на свій власний. Тобто, саме основне – це не спілка, а самооцінка. Та не так. Розумієш? Та як для кого? Та ні, ну от, ну, я вважаю, що це основний критерій. Якщо ти не маєш самооцінки… Ох, Саша, ти наживеш собі багато ворогів серед творчих. Слава Богу, маю. Так. Ну, він, це ж смик мене не прийняв у спілку. А, це не смик приймає. Приймає організація. Ну. Приймає організація. І тому організація голосує, первинна організація, яка надає потім документи в Києві. А там ще є комісія, там нема смика. Так що та, не смик їх приймає. Смик просто закликає до того, щоб людина, перш за все, мала самооцінку. Якщо вона має самооцінку, тоді вона відважується на якийсь певний крок стати членом Національної спілки письменників України, яких всього-навсього є 2 тисячі серед 46-мільйонного нашого народу. Хотіла сказати, що в спілці журналістів набагато більше членів, як ти сказав. Так, так. Я взагалі не знаю, чи можливо їх порахувати, так, скільки так. журналістів. Також мені часом образливо стає, що... Але ну я ж так само в спілці журналістів з 85-го року, але тоді в нас, коли приймали тоді в спілку журналістів, я перепрошую, а нічим не відрізнялось від спілки письменників по важкості вступу. Угу. Тоді треба було, вибачай, працювати в газеті, а їх не так було багато, тих газет і так далі, тому подібне. От. Але я тобі відверто скажу, для письменницької організації це якісь будь-яка зміна. Я вважаю, чим частіше голову міняєш, тим краще. От. Тому що хтось хоче щось зробити. Ну, не буває таких людей, які прийшли... І... Коли тебе обирали, ще хтось йшов поруч з тобою, там був вибір? Так, там був вибір, мене обрали, але ідея в тому, що цікавий момент, мене більшість голосів обрали, але там був такий цікавий момент. Розумієш, що таке голова спілки? Це спілка, яка не фінансується, спілка, яка не має преференцій, але всі хочуть книжки, всі хочуть кудись їздити. Всі хочуть бути поміченими, всі хочуть мати якісь персональні вечори. Всі. Тобто це менеджерська посада, голова спілки. І тому не кожен письменник, поважаючи себе, хоче бути головою спілки. Йому краще написати, мати час для написання. Ну, наскільки я так собі, моє враження, що ти добрий менеджер. Ну, хто його знає, чесно кажучи. Ну, принаймні, хай... видаєш книжки от, навіть стосовно своєї творчості. Тож не так просто. Це в нинішніх умовах, скажімо, це зробити. Кожен себе може видати. А інша справа – те, що ми започаткували серію книжок спілчанських. Угу. Інша справа, що ми започаткували літбати – це поїздки, врешті-решт, по районам. Започаткували і добилися все міжнародної премії Уласа Самчука. Це єдина область, яка має міжнародну премію. Тобто статус підняли. Ми провели семінар молодих поетів і літераторів вперше за 25 років. Ми провели перший європейський поетичний фестиваль, який до нас приїхали перекладачі. Я зрозумів одну річ. Все, що ми робимо, ми повинні робити не заходами, а дією. Тобто має бути подія. Менше заходів і більше подій. Не треба скликати людей до пам'ятника Шевченка, якщо вони не мають в серці слово Кобзаря. Вони повинні прийти і стати і сам квіточку покласти, так само з Франко. Чим більше меморіальну таблицю відкриваємо, тим більше мені хочеться пройти біля неї і подивитися, хтось туди поклав квітку. Не добивайтесь того, чого ви не будете дбати. Зробіть для себе моральний вибір. Майте відповідальність. Не робіть захід для заходу. Є такі заходи, які людей не потрібно кликати, вони самі приходять. Розумієте? Церкву ж не потрібно говорити, їй потрібна віра. Вона так, йде в ту церкву. За покликанням, хоч йде. А ми по датам, по датам. Як було при Совку, так і ми при Совку по датам.
давайте відмовимося від цього. Якщо ця громадська організація опікується, наприклад, ветеранською тою організацією, вона має це зробити і сама зробить маркетинг. І сама повинна це зробити. І це було б дуже вірно. Чому? Тому що ти ж оголосив себе. Я там, ну, наприклад, товариство «Лепко». От я обходив, вони дуже активні. Один-два чоловіка. Але ж ми повинні ту висоту якось підтримувати. Я ще не бачив за останні роки, особливо останні після Майдану, щоб комусь хтось відмовив. Я чесно скажу, Ларіс. Я не бачив людину, яка б зайшла в кабінет чиновника і йому відмовили. Інша справа, що ти прийшов з тим, що я не знаю що, але зробіть мені. Це інша справа. Але коли ти конкретно щось говориш, чесне слово, я ще не бачив тих людей, яким відмовляли. Тобто ми помінялись, і це вже добре. Саша, звідки ти родом? О, я Східня. Так, по мові, Сумщина. По мові відчутно, що це Східня? Сумщина. Я з Сумщини, жив певний час на Рівенщині, дуже довгий час на Рівенщині, і потім вже тут, на Галичині. Буваєш на Батьківщині? На Батьківщині був, ну це особлива історія, я за 50 років приїхав там, в те село, де я родився. Аж за 50 років? Так, за 50 так років в мене там так склалося, і життя склалося, і рідні там немає, там нікого немає, я просто поїхав знайти могилу діда. От. А там на Сумщині ставлять такі величезні хрести. Такі дуже великі хрести, такі дерев'яні. Напевно, він згнив за той час. Я обшукав всі могилки. Я хотів набрати просто землю. Всі батьки похоронені в Рівному. І от на їх поховання просто я взяв ту землю, щоб... Це по батькові лінії діда, так? Так, по батькові лінії. Я хотів просто землю... Ну, Смик – таке прізвище, ніби як козацьке, Смик. Так, так, і полковники ще були в роду. Але ідея в тому, що такий ритуальна така була поїздка. Я хотів, набрав землю, привіз, все-таки своя земля. Але саме дивно, Ларіса, що сталося. Мені розповіли ті люди, що 50 років був ставок висохлим. Той ставок, в якому я, ну, я ще пам'ятаю. Ну, що таке, дитина до 3 років там живе. І от він є дуже чітко, я пам'ятав той ставок. Я писав, що село на Сумщині, руське на Сумщині, село мого дитинства, позаду напіввисохлий ставок, пооддаль верби, схожий на дівок, а далі могилки гріхів моїх отпущення. Там дід Василь, останній із смиків, хто на віків піски сипучих грузнув, у сяйві кролевецьких рушників. І от я шукав того діда у сяйві кролевецьких рушників. Я пам'ятав, де його могила, тому що я дуже пам'ятав. От не знаю, так, як дитина в 3 роки може пам'ятати. І оці, цей ставок. Я приїжджаю, мені кажуть, ставок от після того, як ви виїхали, він всох. І коли я приїхав, він почав водою, він почав водоносити. Оце тяжіння тої тяжіння малої землі. Батьківщини, де б ти родився, так? От воно є. І відверто, чому я, коли там ми говоримо про Голодомор, то ми ж дуже чітко повинні усвідомити, моя вся сім'я в Голодомор пройшла. Уяви собі. А це Сумщина, якраз та моя мама, мої батьки, от якраз вони пережили Голодомор. Моїй мамі було 4 роки, коли був Голодомор. І вона мені дуже чітко розказувала оці всі речі. І так далі. Тобто це є на слуху, і це є десь генно. Знаєш, я тобі смішно, може, розкажу, але це воно так і є. У мене дружина завжди сміється, чому я холодильник забитий тримаю. Я завжди чомусь маю забитий холодильник. Так от це якраз... На генна пам'ять. Оці гени східні, коли пережив голод. Не тоді, коли ти прочитав про голод і сказав, що ой, ми тут їх всіх пам'ятаємо, хрест поставив. А коли ти генно це відчуваєш, це зовсім по-іншому. Це... Я цього не знав просто. Я не знав, чому в мене от таке враження, як будто їсти завтра не буде, розумієш? Але ти повинен це мати. Це такі є речі. Чому дуже цікаво, от я маю там свої вишиванки різні.
Але в мене є рушник, саме кролевецький, який там, він окремо там стоїть, рушник кролевецький. Чому? Тому що там рушники кролевецькі – це ціла культура. Це зовсім інша культура. Але ти її повинен так само берегти, так само бережеш. Я себе частково вважаю волинянином. І при тому, коли мене питають, я собі, от ти запитала, звідки ти? Я, ну, по ідеї, я маю бути східняк, раз я там народився. Я вважаю себе волинянином. Живу вже тут на Галичині. От. Чи мало я зробив для того, щоб вважатися... Конгломерат культур регіонів України. О, так, мультикультурний. Мультикультура. Мультикультура. От якраз розумієш, і мені якраз воно дуже допомагає в роботі. Я тобі відверто скажу. У творчості. І в творчості теж. У творчості. Давай вже тако ближче до творчості. До творчості. Про роботу ми вже стільки сьогодні наговорили. Про роботу. Ми, чесно кажучи, затягнули про політику. Про політику хай говорять політики. Про соціальну сферу хай говорять соціальні сфери. Я хотів би, щоб кожна людина відповідала за свої вчинки, за свою творчість, за свої вчинки, за свою роботу. Я люблю говорити з людиною, яка говорить не усталені, не ординарні речі, власне, так як ти. Але дивлюся на тебе, слухаю, а потім все-таки так дивлюся на гітару і дивлюся, Це в тебе жіноче. І так вже чекаю, коли візьмеш гітару. Добре. Добре. Ну тоді я тобі покажу найновішу пісню, яку я єдиний раз, по-моєму, співав. Це... Леся Романчук, коли робила презентацію книги про Теклю, а я якраз займаюся, одне діло сказати, що нам потрібна Текля, а я якраз хочу, щоб вона була. Ну, ти знаєш, в мене характер такий, якщо я захотів, то значить буде. Пісня, це пісня-кліп. Є вже знятий, так? Ні. А тільки хочеш зняти? Ну, ти зараз його побачиш. Сплакалась, скрипка сплакала, дві душі світ оголений, я в тобі ще не відбула. Випадковий мій загорений, у тобі молоде вино, у мені кров застояна, ти шукав золоте руно. Закінчиться все знову троєю. Це війна за твою любов. Це війна переможений. В ліхтарях місяць охолов. Зупинитися ми не можемо, а за мить потяг прогримить до твоїх східних канонад. Як щемить серце, як щемить мій солдатику. Солода сплакала, скрипка сплакала. Жіноча пісня. Війна через жіноче серце, через призму жіночого так, серця. Так, і от мене цікавить, зараз є просто такий цикл пісень, знаєш, трансформація через жінку. Ну, взагалі, що таке письменник? Письменник – це коли людина може себе трансформувати через образ когось.
Розумієш? Чому так вирішив через жіночий образ? А пам'ятаєш, колись у нас була розмова, і я розповідав тобі про диск, який я писав через дитячі образи. Тобто, коли дитячі, коли діти дивляться на розлучення батьків. У нас показують все. Нас показують героїзм, нас показують війну інформативну, у нас показують будь-що. Але в нас не показують, що в цій війні є присутність жіночого початку. Не ті жінки, які тільки йдуть, там спасають санітарками. От я нещодавно говорив з жіночкою, яка вернулася з Зайдару, це ми виставку її зараз будемо робити, Світлани. І вона каже, вона півтора року там на передовій. Я кажу, чого не захотіла? А каже, вертаються на передову несправжні мужчини, злочинці. І вона перевелась сюди. Це жіноча трагедія. Що, ти хотіла б жити серед волтівників, злочинців? Чого ми недооцінюємо, як жінка чекає сина, а потім його хоронить? Або як чекає дівчина того хлопця, він приходить калікою. І для мене це, наприклад, дуже страшні речі. От. І навіть сам елемент людей, коли він приходить і чекає одної зустрічі, а бачить зовсім іншу річ. Ти знаєш, такі страшні речі, але я тобі попробую ще одну задати пісню. Теж історія жінки. За вікнами війна, а ми поза війною. Для жінки честь нудна. Побавимо з нудьгою, налий собі вина, нехай воно іскриться, для жінки честь нудна, не спитися б, не спиться, не спитися б, не спитися б, не спитися. Спиться. Нехай вирує ніч у полум'ї нагому, ти душу не каліч дорогою додому. За обрієм життя знімається полуда, немає каяття, коли на серці нудно. Не спитися б, не спитися, не спитися, не спиться, не спитися, не спитися, не спитися. Звідки так добре знаєш психологію жінки? Відчувається, що знаєш. Ти знаєш, це найстрашніше. Не знаю я тої психології. Я от до цього часу зрозумів, що дійсно чоловіки дуже хибно думають, що вони знають про жінок. Коли ти входиш в цей образ, це саме звичайні дві історії. Дві історії. От, як кажу, пісня-кліп, так? Ну, історія перша дуже проста, це коли хлопчиків розпускають, вони куди біжать 15 хвилин, коли вони мають? Буфет, не 100 грам. І там жінка досвідчена, яка має якийсь певний досвід життєвий, вона побачила того хлопчика, хотіла його щасливити, а вийшло так, що так ощасливила, що її проважає як жінка. Це історія війни. Історія випадкових зустрічей, які закінчуються весіллям, або розлуками, або трагічними якимись речами. Друга історія ще простіша. Він на передову, вона дзвонить до іншого. Він дізнається і сам стан тої людини. Це все життя. Давайте від нього не відгорожуватися.
є патріотичні речі, є маршові речі. От я випустив, наприклад, новий диск «Сніги і сніги», так? Угу. Це абсолютно досторіччя бою на Лисоні, але це історія української армії і звитяг українських у піснях. До речі, допомагав мені в цьому Тарас Юрик. От, і він на себе взяв практично витрати, і цей диск побачив світ для того, щоб роздати його в школах. І тут якраз всі віхи нашої історії воєнної саме в цьому диску. Виконавці і багато різних, але мої пісні, музика і слова. А оцей диск, це диск революції, це диск віршів. Порухи на сонці. Так, це диск віршів, яких я писав, стоячи на Майдані, і потім продовження пісні про війну. А я щось не будь, що, що-небудь з цього диска? Можеш? От якраз оця пісня остання була з цього диска. Так. А, я зараз перед цим була цей диск «Межа». От бач, я тобі три диски показую, в мене немає часу їх презентувати. Ну, тому що коли людина випустить якийсь там листовочку і каже, нам потрібно зібратися, ми там розкажемо, давайте зал зберемо, давайте афіші зробимо, ритуал такий, знаєш, магічний. Мене цікавить сам процес написання. Ти знаєш, при всьому, при тому, я б не хотів саме з цього диска нічого співати, я тобі хочу вірш прочитати, який от там відкриваєш собі. От я Тернопілля відкриваю, це для мене, я не знаю, якби була машина, от, а я чиновник такий трошки безмашинний, без. От, тому і відношусь так до всього, напевно. Мені боятись нічого, просто розумієш. Нічого втрачати? Ні, та не втрачати, ми вже давно все втратили. Втратили. Не в себе втратили. Ні, ми втратили людяність. А людяність, той, хто зберіг, от ми з тобою ще говоримо. Розумієш? А це дуже важливо, і це дуже важливо серед тих знайомих моїх. То ми ще не все з тобою втратили. Так. І тому я хотів би просто от те відкриття. Тому що вірші – це така штука. От я б інше хотів прочитати. Вітер породжує рими. Вітер не буревій. Боже, яка ти нестримна, нестримна в любові своїй. Кожне зітхання спокута, розбурха в бджолиний рій. Боже, яка ти розкута, розкута в любові своїй. Себе доводиш до сказу, стримуватися не смій. Боже, як добре разом бути в любові своїй. Розумієш? Інше. Це зібраний образ чи комусь конкретно? Зібраний. Але відверто, мене цікавить життєстверджуючі речі. От я дуже довгий час, от вже протягом 3 років, я в коронації слова член журі в цьому всеукраїнському конкурсі. І багато відбувається настільки подій, що іноді смішно. От знаєш, перед Новим роком ти згадуєш, а що ти зробив за Новий рік? От якби мене запитати, що ти зробив за Новий рік, я чесно не пам'ятаю, ну, і вже, що там було 14. За рік, що минає, мабуть. Так. Угу. Я не пам'ятаю, що там було 14 числа, тому що у мене події відбуваються, на відміну, напевно, від багатьох людей, в день по 3-4 речі, таких, яких варто згадувати. Але їх настільки накопичується багато. Просто виокремлюєш деякі речі, які тобі залишаються милими. От, і врешті-решт я не випадково саме про це згадую зараз, тому що от подібні вірші, життєстверджуючі, хочеться, щоб вони несли якесь світло і надію до життя. Колись запитували, а що дуже важливіше, правда чи там надія? Надія. Надія. Віра. Правда буває різна. І я ще не бачив людину, яка б сказала, ну там, правду в остаточній якійсь певній інстанції. Я для себе правду визначив в деяких речах. Ну, наприклад, моя правда, відкриття, якою мовою говорять у раю. Моє відкриття до неба і вище – це шлях нашого життя.
А от хай подумають, де вище. Моя правда – це Україна в мені. І моя істина, що в любові переможених нема. Книга мені в наступному… Це за який? Це за минулий рік? Ні, це чи? за три роки. Але якщо говорити… Ну, то можеш рік підсумовувати от такими речами. Так, це простіше. Згадувати. Але, чесно кажучи, я маю наступного року, мені 60 років, якийсь певний підсумок. І от я там собі розписую, що б я хотів людям подарувати. Не мені, а я хотів би їм подарувати певні якісь речі. І от це все в цілому. Програма буде називатися «Для Бога все вчасно». Тому що нещодавно я зробив ще одне відкриття, задавши питання докторам богослів'я, які сперечались за те, чи міняти герб Тернополя, чи ні. Я їм задав одне дуже просте питання, яке я, напевно, задам в кінці ефіру всім. Якої національності Бог? І коли ми кожен собі спробує дати відповідь на оце просте питання, я тоді ми продовжимо другий ефір, і я розкажу, для чого я його задавав. Тому що саме з цього почався зовсім інший відлік філософії тих вчинків, що робить людство. Якби ми дали правильну відповідь на це питання, ми б не мали сьогодні ні воїн, ні глупства влади, ні дитячої невинності суспільства, яка іноді межує з хворобами різними дитячими, вплоть до тих, які визначені Світовим товариством охорони здоров'я. От. І тоді, якби ми дали точну відповідь кожен собі на це питання, ми тоді зрозуміли, звідки з'являються поети, звідки з'являється музика і для кого вона взагалі пишеться. Саш, ти хочеш закінчити програму з такою інтригою? Угу. Ну, то доведеться робити ще одну частину справді. Але тоді я зразу тебе запитаю відповідь на ці всі запитання. Добре. Так що, шановні глядачі, чекайте. Продовження буде. Наразі я тобі дякую за ефір, а можливо все-таки ще на завершення. Я знаю, що жінки люблять чоловіків з гітарами. Сподіваюся, що серед моїх глядачів, серед наших глядачів багато сьогодні жінок. Знаєш, дехто чекає цю програму. В цьому році відбулась подія, яка я дуже дорожу. Я був в паломницькому турі «Року милосердя». Ну, чогось захотілося висповідатися, захотілося проїхати по святим місцям. Стаєш сентиментальним, Саш? Все. Хто стає сентиментальний, той старий. Я цього не казала. І от це римська пісня. Це в дорозі була написана римська пісня. Добивався тебе, розсипаючи бісером міст. І рядками віршів, які ще не втрачали свій зміст. Рушниками стелив, вишивав перехрестям доріг. А себе загубив, а чи втримати просто не зміг. І я, напевно, розгубив сум тієї, що любив, і дотав до того суму двійко білих голубів. Відлітати не схотіли, тільки крила трепотіли. Що ж я, Боже, що ж я, Боже, що ж я, Боже, наробив? Малював у вікні, вистачало фантазій і барв, і вдавався мені
зберегти найдорожчий той скарб. Не тьмяніла на сонці обручка моя золота, та не знав, що любов розбиває різниця в літах. Я, напевно, розгубив сум тієї, що любив, і додав до того суму дві кобілих голубів. Відлітати не схотіли, тільки крила тріпотіли. Що ж я, Боже, що ж я, Боже, що ж я, Боже, наробив? От і наробив. От і наробив. Дякую тобі, Саш, за те, що сьогодні прийшов. За те, що був з нами, з нашими глядачами цю годину, а може й більше, не знаю, скільки ми наговорили. Справді дуже цікаво. Не будемо красти ефір. Не будемо красти ефір. Дякую. Я всім нагадаю, що у нашій студії сьогодні був Олександр Смик, а ми будемо чекати нових зустрічей в ефірі. На все добре вам. Дякую. З вами була Лариса Михальська. До нових зустрічей у відвертих діалогах. У мене гасло на візитках одне – кожне слово – діло, кожен чинок – честь. Гарне гасло. А інше гасло, яке я ніколи не озвучував – краще бути мертвим, аніж приниженим.